Жителька Миколаєва Олена Алексєєва розповідає, другий рік поспіль наприкінці весни після відпочинку на природі помічає на собі кліщів. Позбавляється в домашніх умовах, адже майже одразу помічає паразита, тому до лікаря не звертається. Я якраз недавно була на рибалці зі своїми друзями, приїхала додому і в себе на нозі знайшла цього друга. Мені вже знаходили цього кліща, і я вже знала, як з ними боротися. Тому я не стала звертатися до лікаря, я сама в домашніх умовах, подивившись відео в інтернеті, як це робити, сама його без проблем витащила. Домашні тварини є, але ми його на вулиці не випускаємо, тому кліщів у нього поки не знаходили. Треба більше захисту до своєї шкіри, і тому треба і штани трохи длінніші, і звертати увагу частіше на такі речі. Піки активності щороку припадають на квітень-травень та серпень-вересень. Ці невеликі комахи можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань, говорить Олександр Ігнатенков, заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. На сьогодні ми відмічаємо, що у нас зараз відбувається пік активності кліщів. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що потепліло, зараз пройшли дощики ще, кліщі активізувалися, і вони, скажімо так, нападають на людей, присмоктуються. Наша територія, вона давно ендемічна по бореліозам, по хворобі Лайма, і також реєструються і кліщеві енцефаліти. Тому кліщі саме є переносниками цих захворювань. Є від чого переживати. Хвороба справді така дуже підступна, тому що інкубаційний період може тягнутися до 6-8 місяців, і людина може забути, що в неї в теплий період року було присмоктування кліща, потім починається якась температура, ломки в суставах, суглобах, таке інше. Вона починає себе погано почувати, а зв'язати, що це саме бореліоз, досить таки важко. Будь-які насадження. Трава – місця, де найчастіше ховаються комахи. Кліщі є і в міських парках, і просто на газонах. Кліщ, він не ганяється за людиною, за твариною. Він сидить або в високій траві, або на кущах. І людина, саме проходячи повз траву цю високу або повз куща, кліщ на неї падає. Тоді вже шукає, де присмоктатися. Від того, як він потрапив на одяг і до присмоктування, може пройти до 12-15 годин, поки він добереться до того місця, де він собі знайде місце присмоктатися. Як правило, це відбувається в місцях, там, де максимально підходять до поверхні судини, тобто там, де сама тонка шкіра і там, де кровонасиченість найбільша. Так він живе, їсть він кров. Якщо людина пробує сама викрутити того кліща, то голова лишається в тілі, потім все рівно треба звертатися до лікаря. Якщо намазати маслом, кліщ задихається сідно, лишається в тілі. Тому в разі присмоктування кліща тут однозначно необхідно звертатися за медичною допомогою до лікаря. Паразитують кліщі і на тваринах. Ризики мінімальні, тільки якщо кіт або собака знаходяться вдома та не контактують з іншими тваринами. Досить профілактично обробляти тварин спеціальними препаратами. Це можуть бути краплі в холку або таблетки від кліщів. Використовують такі препарати. Ще нашийники є хороші, але, як правило, хороші нашийники від бліх і кліщів, вони досить дорогі. Тому частіше використовують краплі в холку і таблетки. Майже всі препарати діють протягом 30 днів. Є препарати, які діють 3 місяці, але їх рідше використовують. Всяких там щеплень і уколів від кліщів не буває. Кліщі можуть переносити різні кровопаразитальні захворювання. Але, якщо чесно, це актуальніше для північніших регіонів країни. У нашому регіоні вони не так поширені, рідше зустрічаються, скоріше, як виняток. У Миколаєві паркова зона від кліщів не обробляється. Достатньо скосити траву та підрізати дерева. Аби вберегти себе від кліща, лікарі радять. Обов'язково одягніть кепку, панамку, косинку тощо. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе, дітей і тварин, аби виявити кліщів. Особливо ретельно обстежуйте ділянки тіла, покриті волоссям. Місця для привалів на природі звільняйте від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі 20-25 метрів. Перевіряйте речі, які зняли з себе та принесли з прогулянки – підстилки, сумки тощо.
Оглядайте себе, дітей та тварин після відпочинку. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.